У Львові відгримить концерт співачки Кедр Ліванський. Це псевдонім музиканта Яни Кедріної. Минулому учасниці шаленого жіночого панк-гурту. Нині ж вона записує мелодійне техно в межах лейблу, що стирає будь-які межі та ламає стереотипи. Кедріна представить вашій увазі альбом «Аріадна» – повноформатну платівку, що побачила світ у 2017-му і одразу закохала у себе одноіменним треком. Зануритися в особливу атмосферу містики виконавиці маєте нагоду 1 лютого у клубі «Underground Luft» – початок 19:00.